Близько 2 місяців тому новою окрасою вулиці Кобилянської став пам'ятник невідомому корупціонеру, художника та митця Анатолія Федірка. Милувались родзинкою міста чернівчани недовго. Посеред білого дня його розтрощила вантажівка. Сам скульптор шокований. Каже, очікувати таке можна було від вандалів, проте ніяк не від водія. Чи планують відтворювати пам'ятник та що чекає на винуватця – далі у сюжеті. Ось так зараз виглядає пам'ятник невідомому корупціонеру після того, як в нього в'їхав автомобіль. Творець скульптури, митець Анатолій Федірко розповідає, і подумати не міг, що на пішохідній вулиці Кобилянській може трапитись такий інцидент. Мені повідомили журналісти Юра Черний. Він сказав, він шокований, він проходив повз. Буквально 20 хвилин тому йому розповідали жінки, які прибирають Кобилянську, що автомобіль напіввантажний в'їхав. На середину, даже не на середину, а з боку Кобилянської, прямо задом фари валяються від нього, який привозить сюди продукти. Хоча, ви бачите, вулиця Кахановського, вона перегороджена. Натомість водій вантажівки давати будь-які коментарі відмовився. А можете відкрити двері? А коли це сталося хоча б, можете нам розказати? Два слова. Свідками цієї пригоди були працівники Зелентресту, які в той час прибирали вулицю. Вони ж і викликали поліцію. Поліцейські складали протокол, замірювали. Він сказав, що він не водій. Хоча жінка поліцейська сказала, ну ви не лаєтесь, він ну це він. Але коли я його спитав, чи ви, я не лаюся, я просто запитав, ви водій цієї вантажівки? Ні, я сказав, ні, я ні за чого, бачите. Поліція склала відповідні протоколи на водія. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини справи. Анатолій Федірко каже, відновити монету буде нелегко, однак обіцяє вже в квітні повернути пам'ятник на своє рідне місце. Лілія Луленко, Михайло Поповецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».